якою буде погода завтра, 22 грудня, ми дізнаємось за даними Черкаського гідрометцентру. У Смілі протягом усього дня буде хмарно, без опадів. Вночі температура опуститься до -1, -4 градусів. Вдень температура повітря підвищиться несуттєво, лише до -3 градусів. Вітер віятиме із східного напрямку із силою від 1 до 3 метрів на секунду. Атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика. Сьогодні день народження кросфорду. Творцем першого кросфорду був журналіст Артур Уін, який емігрував до Нью-Йорка з Ліверпуля. Він винайшов новий підхід у роботі зі словом і назвав нову головоломку «Crossword Puzzle».